something. Сюда выливаю. Пусть, короче, давай, не знаю. Ну ладно.
чуть-чуть не так маєш. Як? Набери чуть-чуть води. А воно вже вимилося все. А ти як маєш? Набираєш, закриваєш кришку. А, і так ти помішаєш? Підіпаєш, так. Ну. Угу. І тоді хорошо по углам вимивається. А ви тоді дали? Ти давав чи хто давав тобі для бочка? Коли мені?